глуха ніч. В замковій церкві вінчалася 14-річна Гальшка Острозька та князь Дмитро Сангушко. Подія була малолюдною, таємною і тихою. Все робилося поспіхом. Коли настав час мінятися обручками, у храм вірвався неймовірної сили вітер. Раптово згасли свічки та вогні в лампадках, все гуло, тряслося і тріщало. Священник прошепотів до дядька нареченої, Василя Острозького, що сам Бог та природа проти цього вінчання. Князь звелів продовжувати. Вінчання закінчилося у повній темряві. Наречений закутав у плащ красуню та поніс на руках. Священник знову повідомив князеві, що молодих чекає нещастя. Василь не перечив, однак сказав, що віднині всі острозькі маєтності опинилися в його руках, що найголовніше. Недалеко від'їхав ескорт молодих. Він потрапив у засідку, яку організували розбійники за намовою матері Гальшки. Наречена бачила, як вбили чоловіка, з яким щойно повінчалася. Згодом вона народила сина, котрого її мати комусь віддала. Гальшку віддадуть заміж за другого князя, якого прожене третій, призначений їй самим королем. В Острозький замок вона повернеться після довгих років поневірянь у в'язницях. Пані була надзвичайно вродливою та непокірною водночас. Проте з часом краса зів'яла, а світлий розум періодично то покидав, то повертався до неї. Одного дня вона сиділа біля вікна і дивилася у безодню. У спогадах пережила всі нещастя, починаючи від таємного шлюбу вночі під вітер. І несподівано викинулась з балкона, проте вниз не впала. Її підхопив та поніс вітер. Відтоді, в тихі місячні ночі, часто бачила, як чарівна молодиця з розпущеною косою в свої 14 витає над замковою горою. А її син не загинув. Його вигодувала бідна селянка. Коли підріс і дізнався всю правду, то прийняв обітницю монаха та оселився у кам'яній печері біля Межиріча, з якої щодня бачив княжий замок.